Анонімні телеграм-канали поширюють інформацію, нібито Служба безпеки України показово карає блогерів за публікації роботи протиповітряної оборони, хоча такі відео нічого не дають ворогу. Однак фото роботи ППО, опубліковані у мережі, можуть коригувати вогонь ворога. Фактично, такі публікації допомагають ворогу бачити, де українські сили протиповітряної оборони можуть фіксувати повітряні об'єкти, а де – ні. Відповідно, таким чином противник може вивчати покриття нашого радіолокаційного поля протиповітряної оборони. Так росіяни вдосконалюють маршрути прольоту своїх ракет та безпілотників, аби ті обходили наші засоби ППО. Наступний фейк. Нібито влітку на українців знову чекають віялові відключення світла за графіками через те, що влада продає електроенергію за кордон. У липні-серпні 2023 року в енергосистемі України може виникнути дефіцит електроенергії. Це відбудеться через те, що багато атомних блоків буде виведено з роботи на ремонт, тому в Україні можуть відновитися віялові відключення. Водночас експерти зазначають, що дефіциту можна уникнути при імпорті 1 гігаватту потужності, а також запуску в роботу додаткових блоків теплоелектростанцій, які працюють на газі. Віялові відключення електроенергії в Україні можуть знову запровадити з осені 2023 року. Усе тому, що фахівці не встигнуть повністю полагодити енергосистему країни. До того ж, восени російська армія може відновити ракетні удари по енергооб'єктах. Також Росія поширює інформацію, мовляв, повітряну тривогу оголошують у всіх областях одразу, бо повітряні сили Збройних сил України не спроможні зрозуміти, куди летять ракети. Однак повітряну тривогу по всій Україні оголошують у випадку появи в небі літаків стратегічної авіації чи носіїв ракет, або через надходження даних про можливе застосування ракет з акваторії морів. Повітряна тривога оголошується з метою запобігання наслідків. Повітряна тривога не завжди означає, що ракети чи літаки летять саме у вашу область чи місто. Її оголошують за фактом зльоту. Зрозумілий лише загальний напрямок ракети, а точне місце, куди вона може потрапити, визначити складно. Ракета може змінювати свій курс праворуч та ліворуч або взагалі зникати з радарів, тому систему оповіщення вмикають поетапно, згідно з курсом ракети, але враховують також і сусідні регіони. Російська пропаганда поширює фейк, нібито підвищення цін на електроенергію – це результат євроінтеграції. Однак підвищення цін на електроенергію для побутових споживачів пов'язане із великою вартістю відновлення енергетичної інфраструктури після ворожих обстрілів. Міністр енергетики Галущенко пояснив, що підвищення тарифів має забезпечити стабільність роботи енергосистеми, пошкодженої російськими обстрілами. Анонімними телеграм-каналами шириться інформація, мовляв, українська протиповітряна оборона почала гірше працювати, адже ракети та дрони стали частіше долітати вглиб українських міст. Однак у лютому-вересні 2022 року ефективність української ППО сягала 20%, а з осені минулого року тримається на рівні 90%, підрахували у Forbes Україна. Це, зокрема, пояснюється тим, що до України доставили комплекси IRIS-T, NASAMS та ASPIDE, які значно посилили протиповітряну оборону.